Всім привіт! Мене звати Ярослав, і я працюю масажистом. І сьогодні я хотів би розказати вам, як я займаюся самим масажем вдома. Поїхали! Взагалі, самомасажем я почав займатися, коли сам відчув біль поясниці і не знав, що з цим робити. Але одне я знав точно, я не можу працювати масажистом, коли в мене хвора спина. Тому було вирішено... Синичка. Незвично так дивитися в камеру просто. Чомусь в той момент я згадав про тригерні точки, почав читати статті про них, вивчати літературу і зрозумів, що мені пора переходити до практики, тому що вихідні закінчилися і через пару днів у мене вже будуть клієнти. Зараз я покажу вам... Зараз я покажу вам пару прав, які я використовую в повсякденному житті. Для цього в мене є мій улюблений валік і м'ячик. Знаєте, я читаю книжки, оце вже українською мовою вголос. І це, до речі, класна ідея, тому що ти починаєш розмовляти, думати не просто суржиком, а так, чисто українською мовою. Аж страшно стає. Цікаво буде, якщо 30 днів так почитати книжки, що буде. А я там буду чисто такий пацанчик, український козак. Взагалі... Так, ладно.